Вітаю, на календарі 13 червня, середа, програма «Час» в ефірі. В студії працює Євгеній Пасічник. Вечір добрий. Сьогодні у випуску йтиме мова про таке. Негода на Закарпатті, що прогнозують синоптики нашому краю. Нищівний градобій – репортаж із району, який постраждав найбільше. Позбавляють пільг, нові правила надання субсидій. Нечистоти в підвалі, сморід та антисанітарія. Нові правила руху в обласному центрі. Гройсман каже, що правоохоронці готують проти нього провокації. Про це він заявив під час засідання Кабінету міністрів. За його словами, попри те, що був ухвалений закон «Маски-шоу Стоп», який мав знизити тиск на бізнес з боку правоохоронців, лише в окремих регіонах його дотримуються і лише на 20-30%. Він додав, що підтримує правоохоронців, які боронять державний суверенітет, але зневажає тих, хто руйнує економіку. Цитую: «Я просив би, щоб мене персонально почули сьогодні. Всі ті, хто кришують нелегальний бізнес. Всі ті, хто кришують нелегальну контрабанду, нелегальний доступ товарів на українські ринки. Я наголошую, що вони носять сьогодні погони і є чинними працівниками правоохоронної системи», – заявив Гройсман. Він зазначив, що правоохоронці зобов'язані у першу чергу наповнювати державну скарбницю і служити державі, а не прем'єру чи комусь іншому. Також глава уряду зазначив, що готовий проводити чистку у поліції, прокуратурі, Службі безпеки та інших правоохоронних органах. В Україні запровадять електронні чеки. Кабінет міністрів спростив обслуговування і ремонт реєстраторів розрахункових операцій та почав експеримент з використання різних пристроїв в якості касових апаратів. Відповідне рішення було прийнято на засіданні уряду 13 червня. Згідно з прийнятими документами, система передбачає онлайн-реєстрацію будь-яких пристроїв – персональних комп'ютерів, планшетів, смартфонів, без подачі в контролюючі органи документів в паперовому вигляді та безкоштовне їх використання замість касових апаратів. Як зазначив прем'єр-міністр Володимир Гройсман, нова система дає можливість повністю відмовлятися від касових апаратів і щомісячних внесків на їх обслуговування. Бізнес заощадить близько 2 мільярдів гривень на додаткових оплатах. 40%, а в деяких районах області навіть 90% місячної норми опадів випало в області вчора. Град величезних розмірів, а подекуди сильний шквальний вітер, що зносив на своєму шляху дерева. Синоптики роблять невтішні прогнози. Кажуть, це ще не кінець. Град розміром у перепелине яйця, то й більше, вчора трощив автівки, дахи та посіви закарпатців. Особливо відчули негоду жителі Ужгородського, Іршавського та Тячівського районів. Внаслідок погіршення погодних умов, які спостерігались на території Закарпатської області, відбулось пошкодження 198 покрівель житлових будинків. Постраждав здебільшого Іршевський район, однак зачепили і Тячівщину. Тут також є зірвані дахи та пошкоджені градом покрівлі. Окрім того, відбулось знеструмлення 43 населених пунктів, з яких 28 повністю та 15 частково у 7 районах області. Через сильні опади у Мукачеві залило спальні райони, у тому числі щойно відремонтовані дороги та міжквартальні проїзди. А ось таку картину спостерігали жителі Хуста. Багато дощу випало і зливні каналізаційні ці стоки просто не встигали приймати воду. Ну, вода пропала протягом години, навіть менше. Розділ викликали на повалені дерева на дорозі між населеними пунктами село Іза і село Березово. Значить, там поступово поступали повідомлення. Це автодорога долина Хуст. У зв'язку з цим буревієм, вітровалом, станом на вчорашню вечерю було відключено 10 населених пунктів в місті Хуст, в Хуському районі повністю, і 10 частково. Також сильні пориви вітру призвели до падіння дерев на автошляхи та придворові території краю. 26 випадків, зокрема, у Хуському, Тячівському та Мукачівському районах. По-науковому через область проходив холодний фронт північного циклону. У процесі викликав збільшення вертикальних рухів у атмосфері, що в свою чергу призвело до потужного розвитку купчасто-дощової хмарності до висот 16 кілометрів, і в результаті повітря різко охолоджувалося, відтак дощ перетворився на град. Однак, за прогнозами синоптиків, циклон не відступає і вже завтра Закарпаття чекає чергова негода. На завтра холодна хвиля знову
буде цього фронту проходити через область десь уже після 15 годин. І знову може викликати такі ж локальні сильні зливи, грози і місцями град. Ну, вже не по заходу області він буде переміщатися, а в основному по центру і по сходу області. Надалі сам циклон переміститься на Уральські гори, та стійкої погоди очікувати не варто. В день все рівно будуть формуватися грози, вже не по всій області, а місцями за рахунок тих же конвективних рухів. І грози, і місцями град. І до цього треба додати, що при таких дуже активних холодних фронтах по області відмічаються шквалісті посилення вітру, які можуть сягати до 17-22 метрів, а подекуди навіть до 30. Дощі та гради обіцяють мінімум до кінця тижня. Ну а температура повітря переважно буде спекотною. Тож, попри сонячний ранок, не варто забувати прихопити з собою парасольку. Град завбільшки з тенісний м'яч знищив дахи 182 будинків на Закарпатті. Найбільшої шкоди негода завдала у селі Брід, що на Іршавщині. Там пошкоджено 150 покрівель. Як місцеві ліквідовували наслідки негоди, знає Олександра Балох. Дахи, мов решето, нищівний градобій проніс Іршавським селом Брід учора в день. Місцеві кажуть, такої негоди за життя не бачили. За їхніми словами, град позривав не тільки покрівлі з будинків, а й добряче пошкодив городину. Град, що тривав близько 15 хвилин, завдав неабиякої шкоди практично кожній родині у селі. 150 пошкоджених будинків підрахували рятувальники. Тут зафіксовано 150 покрівель. Окрім житлового сектору, є пошкодження і на об'єктах освіти, на дошкільних навчальних закладах, амбулаторіях та інших об'єктах інфраструктури. Місцеві ж досі не можуть оговтатися. Почали маленький градик, дали такі кульки курячі яйця, все, криші почало, то городину все посукало, потрепало. За своє життя 58 років у мене маленький був град, з якого я ще не помню, побили. Ото такі кулі падали, ото так лускало, тріщало. Такого би була світупа, та й що, яка у якої ніде не лічить. У пана Михайла великий будинок. Чоловік каже, наслідки негоди намагалися ліквідувати одразу. Град зруйнував усю покрівлю, перекривати хату доведеться повністю. 400 квадратних метрів шифер, ну бачите самі, то прийшов до негодності. То все позаливало, розумієте, там якогось стіни, то вже все треба ремонтувати. З надворі так само. І, коротше, міняти треба всі криші. Як бачимо, град позривав не тільки дахи, а й понищив автомобілі, які на момент градобою знаходилися просто неба. До того ж, добряче побило його родину. Люди бідкаються, все, що за прогнозами мало добре вродити, град повністю знищив. Наймовірніше, і ціни на овочі та фрукти різко зростуть. Наразі ж у селі підраховують збитки, що завдала негода. Не уминула негода і Мукачеву. Ряд вулиць заливало водою. Вона просто не встигала стікати у ливневі каналізації. Більшість вулиць скоріше нагадували венеціанські міста, ніж європейське місто номер 1. Така картина спостерігалася вчора, 12 червня, на більшості вулиць Мукачева. Людям доводилося діставатися своїх будинків прямо по воді. Користувачі соціальних мереж активно ділилися фотосвітлинами та відеопідтоплень внутрішньоквартальних проїздів, парків та інших доріг. І з питанням, у чому ж проблема, ми звернули до керівника управління міського господарства Мукачева. В'ячеслав Гасниць переконує, ливневі каналізації засмічувалися і вода через це застоювалася. Одна з причин, яку назвав очільник міського господарства, надув вітер і засмітив стоки. Далі пряма мова В'ячеслава Гасниця. Ви бачили, що як дощ налетів і лило не так, як завжди паде спокійний дощ, це було настояще злива. І ця злива не спроможна була прийнятися ливневими каналізаційними стоками, плюс то, що було багато, дуже вітер дув, здував всі надмічення, які були, і вони трошки десь тут заглушували ливну каналізацію. Причина в тому, що дуже інтенсивний дощ був, такий інтенсивний, що просто не зможе. Ви ж не можете налити у раковину відро води, вона зразу не витече, вона буде течі тихенько. Якщо брати кількість використаних, тобто суму використаних коштів на проведення цих поточних капітальних ремонтів у 2017 році, я можу сказати, це 32,5 мільйона. Це не малі кошти, і ці кошти нехай завжди, і буду завжди нагадувати нашій владі, що це кошти наших мешканців, наших людей, які проживають тут, працюють, платять податки, і вони хочуть знати,
де проводяться і яка якість цих проведених капітальних поточних ремонтів. На жаль, ми, як завжди, так як і зимою, нас екзаменує природа. На жаль, каналізації не в змозі забезпечувати водовідвід, і тим самим ми, на жаль, скоро станемо Венецією. Бачачи вчорашню зливу, яка проходила в місті Мукачеве, все місто потопало у воді. Деякі навіть мешканці міста влаштували риболовлю на дорогах. Ми бачимо, що ливневі стоки, ливневі каналізації, вони не працюють. Це призводить до того, що потопає місто у воді. Місцеві бюджети за півріччя – лідери Виноградівський і Мукачівський райони, аутсайдери – Іршавська ОТГ та місто Мукачево. За січень-травень цього року місцеві бюджети Закарпатської області виконали планові показники доходів загального фонду в середньому на 109%. Лідери перевиконання – Виноградівський район – 116,4% та Мукачівський район – 119,9%. Обласний бюджет за перші 5 місяців виконано на 105,8%. У Мукачеві ж бюджет виконано на 100,4%. Володієш авто, і неважливо, дорогим чи дешевим, якщо машині максимум 5 років залишишся без субсидії. Так само пільг позбудуться і родини заробітчан, які працюють неофіційно. Ну а якщо відповідні органи виявлять, що ви приховали свої статки, всю суму субсидії доведеться повернути. Це тільки частина змін, які чекають населення у новому опалювальному сезоні. Деталі далі. Українці, що приховують від держави статки, чи то володіють помешканням у 120 квадратів, квартира, 200 будинок, залишаться без субсидій. Торкнуться нові зміни в нарахуванні комунальної пільги і заробітчан, а також тих, хто працює нелегально. За умови, якщо вони не сплачують єдиного соціального внеску, а це на сьогодні понад 800 гривень, 819 гривень, то такі сім'ї, де є такі непрацюючі особи працездатного віку, теж втратять право на субсидію. Якщо в сім'ї є, це в нас знову ж таки дуже поширено, хтось із членів сім'ї зареєстрований за даним місцем реєстрації, але понад 60 діб перебуває за кордоном, така сім'я вся теж втрачає право на субсидію. Не варто розраховувати на субсидію, якщо ви володієте автомобілем, якому максимум 5 років, навіть якщо ви сплачуєте за нього кредит. І неважливо, дорога автівка чи дешева. Факт купівлі на суму більше 50 тисяч гривень, або ж якщо ви отримали подарунок, чи то спадщину ціною півсотні тисяч гривень, теж позбавить вас права на субсидію. Центри соціальних служб області вже готуються до надходження численних скарг. Є багато питань, які і ми не знаємо, ще ми формуємо блок питань, відправляємо в міністерство з тим, щоб до початку опалювального періоду все виладити і щоб у нас було щонайменше скарг. А вони будуть, тому що велика кількість субсидіантів втратять право на субсидію. Фактично зміни не торкнуться хіба що сімей пенсіонерів. Самі ж громадяни розповідають, як би то не було, а субсидія є суттєвим порятунком під час опалювального сезону. Однак думки закарпатців щодо нововведень нарахування пільг дещо різняться. Воно ні людям, ні державі не на користь. Якби зарплату дали нормальну, то б люди жили і держава б жила. Ці субсидії – це таке, як вони кажуть, фейк. Одним людям допомагає, а другим зовсім. Кому би треба дати, тому не дають. Там, де великі площі, на жаль, там тим дають. А у кого малі ці, так що. Може, для когось, то для людей, то дуже неправильно. Але видно зверху, то видно, знаєте, то виходить багато в межах держави, ні? Субсидії надають, правда, якщо взяти. І ви знаєте, нехай переглянуть багато, бо багато хто неправильно дають субсидії багатьом людям. Мені дуже допомагає. Я сама жию. Чоловік помер, так що. Кому треба, тому дадуть майже. То заслуговує. Крім того, зменшується і соціальна норма споживання газу та електрики. Відтак тепла за пільговою ціною ви зможете дозволити собі менше. Ну а якщо ви зрозуміли, що ваша субсидія під загрозою, варто самостійно звернутися до місцевого управління соцзахисту із заявою. Написати нову заяву і декларацію. Крім того, кожна людина має бути свідома того, вона має нести повну відповідальність за ці дані, що вони вказують в декларації і в заявах. Для багатьох перерахунок відбудеться автоматично, однак тим, у кого змінились обставини, варто звернутися чим швидше. Ну, а якщо відповідні органи виявлять самостійно, що ви приховали свої статки, всю суму субсидій доведеться повернути.
Військова прокуратура Західного регіону планує через місяць завершити розслідування кримінального провадження про так званий приватний кордон на Закарпатті, через який тривалий час здійснювалося неконтрольоване переміщення до Угорщини товарів. Кримінальне провадження не закрито. Проводяться активні слідчо-оперативні та розшукові заходи. Зокрема, в рамках міжнародно-правової допомоги ми очікуємо відповіді від Угорщини. Скільки товарів пройшло без контролю через цю ділянку кордону? І я думаю, через місяць розслідування буде завершено. І матеріали будуть відкриті стороні захисту для ознайомлення. А потім справа однозначно піде до суду, сказав заступник прокурора Західного регіону Євген Білоусов. Більше про приватні кордони на Закарпатті у підсумковій програмі «7 днів». 5 місяців і понад 2 мільярди гривень до бюджету. Протягом січня-травня 2018 року Закарпатською митницею ДФС перераховано до державного бюджету 2 мільярди 266 мільйонів гривень податків. Відносно аналогічного періоду 2017 року до казни спрямовано на 862 мільйони гривень більше. Зокрема, лише в травні поточного року казна отримала від Закарпатської митниці понад 429 мільйонів гривень. Виконання індикативу забезпечено на 111%. Варто зазначити, що основними бюджетоформуючими товарами травня цього року на митниці стали автомобілі легкові, машини автоматичного оброблення інформації, кузови, моторні транспортні засоби та інше. При отриманні 800 доларів США хабара затримано начальника управління майном департаменту міського господарства Ужгорода. Кошти вона вимагала передати через її цивільного чоловіка, в якого правоохоронцями і вилучено першу частину неправомірної вигоди. Правоохоронцями задокументовано, як службовець вимагала та отримала першу частину неправомірної вигоди за укладання договору оренди комунального приміщення площею 32 квадратні метри. В подальшому за 3200 доларів США вона пообіцяла вирішити питання із приватизацією вказаного об'єкту з розрахунку по 100 доларів США за кожен квадратний метр. Службову особу затримано в порядку статті 208 КПК України. Наразі вирішується питання щодо оголошення її про підозру, повідомляє прес-служба прокуратури Закарпатської області. На Міжгірщині до відповідальності притягнуть службовця басейнового управління водних ресурсів річки Тиса, який розтратив більше 80 тисяч гривень, виділених на капітальний ремонт берегоукріплення автомобільної дороги Торунь-Лопушна. Встановлено, що службовець за попередньою змовою з службовими особами Виноградівського міжрайонного управління водного господарства внесли до офіційних документів неправдиві відомості щодо виконання і завищення об'ємів виконаних будівельних робіт. Щодо службових осіб Виноградівського міжрайонного управління водного господарства наразі триває досудове розслідування. Здійснює громадську діяльність, при цьому сам порушує закон. У Свалявському суді відбулося перше засідання у справі місцевого, як він себе позиціонує, активіста. Не так давно чоловіка затримали працівники поліції, отримавши повідомлення про те, що він сів за кермо у нетверезому стані. Втім, від освідчення він відмовився. У залі зібралася громадськість міста та району, вимагаючи справедливого суду. Деталі справи в наступному сюжеті. Людина, яка сама порушує закон, не має права здійснювати громадську діяльність. Саме таку позицію висловили місцеві активісти, які прийшли на судове засідання. Нещодавно відповідач Іван Годя був затриманий працівниками поліції після отримання інформації про те, що той сів за кермо нетверезий. Відповідач безпосередньо сам, людина, яка веде активну громадську позицію, має громадську позицію, він заявив, що він був на підпитку. От, і за його інформацією, якоби він йшов затримувати машину у складі невідомих осіб, які вийшли з бару, після вживання алкогольних напоїв, яка як виїде з краденим лісом. Це обурює людей, тому що якщо в такий спосіб захищати, відстоювати права громади, її інтересах. Від освідчення у лікарні у той день відповідач відмовився, однак у суді не заперечував, що вживав алкогольні напої. У свою чергу звинуватив правоохоронців у перевищенні службових обов'язків. Члени громадської організації «ДОСА Закарпатті», які були свідками інциденту, самі неодноразово отримували погрози від відповідача і вже написали на нього заяву до поліції. А коли напишу заяву на вас? Фактично побачив, що людина на підпитку сідає за кермо і рухається в сторону населеного пункту Свалява. От, вони заявили про це в правоохоронні органи. Вони про це заявили також в судовому засіданні, ви чули, так же, як і я.
На думку активістів, ця людина своїми діями дискредитує підприємців та працівників лісового господарства, яких відповідач неодноразово звинувачував у хабарах та крадіжках лісу. Він систематично дискредитує працівників лісової галузі і тих підприємців, які працюють у цій галузі. Чому? Тому що називає їх бандитами, корупціонерами і так далі. Але ще ні одного, жодного позову ми не бачили, тобто задовільнено нашою судовою системою і вироків, які би підтверджували його слова. Наступне судове засідання відбудеться вже у п'ятницю, тож яким буде вирок суду, дізнаємось вже незабаром. КАМАЗ наїхав на дитину. На лінію 102 надійшло повідомлення про ДТП з потерпілими на відрізку автодороги Міжгір'я-Воловець у межах населеного пункту Гукливе. Як з'ясували правоохоронці, водій автомобіля КАМАЗ, рухаючись у напрямку селища Воловець, допустив зіткнення з велосипедистом, який рухався йому назустріч. Восьмирічну дитину з важкими травмами одразу госпіталізували до реанімаційного відділення. За кермом машини перебував 68-річний мешканець села Нижні Ворота. За фактом аварії у поліції розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України. У рейсовому автобусі Ужгород-Пряще виявили 2,5 кілограми марихуани, яку наркокур'єр віз на собі. Спецоперацію було проведено 12 червня закарпатською поліцією спільно з КОРД на українсько-словацькому кордоні. В ході проведення митного контролю в одного із пасажирів, а саме у громадянина України 20-річного хлопця, було виявлено наркотики. Чоловік сховав їх на натільному поясі. У трьох герметично упакованих поліетиленових пакунках знаходилася речовина рослинного походження, схожа на марихуану. Йдеться у повідомленні поліції. Сморід та підтоплення підвалу. Мешканці будинку номер 27 по вулиці Грушевського, що в Мукачеві, скаржаться на такі аж ніяк некомфортні умови життя. Люди кажуть, каналізацію час від часу прориває, тож нечистоти потрапляють у підвал. Тим часом на підприємстві, що обслуговує будинок, стверджують, мешканці часто самі винні у такій ситуації, адже використовують каналізацію як сміттєпровід. Більше про проблему в наступному сюжеті моїх колег. Зараз у підвалі стоїть запах плісніви, та періодично тут з'являється і страшенний сморід. А все через застарілу каналізаційну мережу, кажуть мешканці будинку, у який час від часу виникають прориви. Вже люди постелили доски, ходять по доскам. Ну і тут от тече, я не знаю, протікає. Тут видно, от вода тече, а тут видно, яка сирость і чорний намул такий. Така ситуація триває вже давно, бідкаються люди. Кажуть, жити в таких умовах – справжнє покарання. Періодично каналізацію прориває і виходить все в підвал. Фекалії стоять, фекалії наповняють підвал і, може бути, і зараза піти відсюди. 62 роки, десь 64 роки будинку не було обслуговування. Все на самотек. 62 роки трубам, там вже давно термін вийшов. Тим часом на підприємстві, що обслуговує будинок, кажуть, мешканці нерідко самі винні у такій ситуації, адже час від часу використовують каналізацію як сміттєпровід. В ході обстеження працівниками було виявлено, що там в підвалі зараз наявна сирість. Сирість ця спричинена витоками каналізації по причині того, що забивається часто дворова каналізаційна система. Дворову каналізаційну систему обслуговує водоканал. Це буває по двом причинам. Значить, або мешканці, які користуються іноді каналізацією як мусоропроводом, забивають цю дворову каналізацію, або, можливо, там вже труби є такі, що вже замулені, вони пропускна здатність їх. А от щодо витоків, запевняють, прориви ліквідують вже у найближчі дні. На даний момент там не забита каналізація, вона працює, витоків значних немає. Там є невеличке підкапування на ревізії, яке наші хлопці зроблять. Сьогодні-завтра. Розуміють на підприємстві і те, що будинок вже давно потребує ремонту, однак коштів на це не вистачає, адже мешканці боргують за обслуговування немалі суми. У будинку не проводилися ніякі капітальні ремонти вже багато років. Ми будемо там робити деякі поточні ремонти, які потребує, ну, зараз нагально так треба, будемо проводити. Але хочу зауважити заодно, що на даний момент мешканці цього будинку боргують нам 22 тисячі гривень. У будинку управляючі компанії пообіцяли по можливості вирішувати існуючі проблеми, та водночас звертаються до мешканців багатоповерхівки вчасно сплачувати за послуги та не викидати відходи в каналізацію.
В Ужгороді затримали двох грабіжників, що напали на містянина, побили його та відібрали рюкзак. Підозрюваних майже одразу після скоєння злочину розшукали працівники патрульної поліції. За фактом злочину правоохоронці розпочали кримінальне провадження за статтею 186 Кримінального кодексу України. Слідство у цій справі наразі триває. Берегівчанин хотів відкупитися від поліції за 2132 гривні. Хабар він пропонував, намагаючись уникнути адміністративної відповідальності за керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння та повернення свого посвідчення водія. Гроші правопорушник поклав на сидіння службового авто. Факт задокументували працівники Департаменту внутрішньої безпеки області та слідчі Берегівського відділу поліції. Правоохоронці на порушника протоколи все ж таки склали. Наразі слідство ведеться під процесуальним керівництвом прокуратури. В центральній частині міста Ужгород відбулися зміни дорожнього руху. Зокрема, на площі Курятовича запровадили односторонній рух, який направлений на виїзд з історичного центру. Такі дії, на думку влади, повинні мінімізувати автомобільні затори. Чи дало це бажаний результат та чи стало водіям та пішоходам від цього легше, Андрій Білканич розкаже. Ще донедавна на цій частині площі Курятовича можна було спостерігати значні транспортні затори. Міська влада вирішила їх мінімізувати, запровадивши односторонній рух. Мова про дорогу на виїзд із центральної площі міста, яка є досить вузькою. Враховуючи, що водії кожного дня залишають свої автомобілі на узбіччі, з обох сторін проїхати тут майже неможливо. Більше того, цією дорогою проїжджає громадський транспорт, який зі своїми габаритами надовго паралізував рух. Тому в Ужгороді вирішили зробити транспортний потік одностороннім. Ця ідея виношувалась не в одну каденцію і попередніми мерами, але, на жаль, до цього не доходило. Задумували різні розвороти, різні заїзди, виїзди з центру. Три місяці тому ми на комісії транспортній прийняли таке рішення, що треба було б якимось чином розгрузити все-таки центр в сторону виїзду з нього. Повернутися в центральну частину міста водії зможуть через вулицю Феденця, яка є паралельною до площі Курятовича. Останні таке рішення сприйняли позитивно. Кажуть, односторонній рух допоможе розвантажити і так переповнений автомобілями центр міста. Однак підхід повинен бути дещо іншим. До прикладу, крім дорожніх знаків, рух заборонено потрібно встановити і попереджувальні знаки за декілька десятків метрів, оскільки ще не кожен знає про зміни. Однозначно. Краще, не було б так. Ну тут стоїть уже четвертий день поліція, от, і чогось ця площадка тут не може стати. Це не перехресток, це просто площадка. Звісно, що добре, але коли поставлять іще для водіїв попереджувальний знак, який регламентує тут в'їзд заборонений і починається односторонній рух, там десь треба ставити. Тобто, щоб попереджати люди просто водіїв. Так, люди просто звикли, розумієте. Для того, аби водії не порушували правила дорожнього руху, а кілька з них вже проїхали на заборонний знак, лише під час зйомок сюжету тут патрулюють поліцейські. Слід зауважити, що це не всі зміни дорожнього руху в цьому місці. В майбутньому тут обіцяють на прилеглій площі кругове перехрестя. Таким повідомленням я завершую випуск середи 13 червня, а вже завтра із вами говоримо про наступне. Медичні питання, розвиток галузі, нові дороги, успіхи Полянської ОТГ. Хорошого вам вечора і найголовніше, напевно, в цей період гарної погоди за вікном. Для вас працював Євгеній Пасічник. Ми ж побачимося з вами в цій студії вже завтра. До зустрічі, бувайте!